Майже на фініші у виставковій залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту нещодавно відбувся публічний захист магістерських робіт випускників Закарпатської академії мистецтв. Захист дипломів – це, можна сказати, свого роду така кульмінація для нас, тому що ми показуємо на широкий огляд, ми показуємо публіці, на що ми здатні, як ми можемо навчити студентів, чому, і до яких результатів ми можемо прийти, тому для нас це дуже важлива подія. Тут були представлені виконання кафедри образотворчого мистецтва та дизайну. Ідеї, втілені в проекти, отримали професійну оцінку від доктора наук, який завітав зі Львівської академії мистецтв. Так як в кожному навчальному закладі є роботи майстерські різного рівня, є блискучі, є посередні, тобто це звичайний навчальний процес. Дуже велике враження справила кафедра графічного дизайну, бо там дуже високого класу професійні твори, які представлялися, наукові роботи. Позитивні перетворення відбуваються на кафедрі живопису. Ці твори, які ми побачили, вони свідчать про те, що там йдуть активні пошуки, може більше проблем на інтер'єрі, на дизайні середовища, але це всі такі проблеми, які даються до вирішення. Найближча подія від Закарпатської академії мистецтв – наукова конференція, присвячена питанням мистецтвознавства, культурології і дизайну, яку прогнозують на середину травня 19-го. Вона називається «Арделівські читання». От, як правило, вона збирає науковців, передових науковців, мистецтвознавців України, ну і зарубіжжя, от завжди навесні в цей період. Тобто ми теж запрошуємо всіх бажаючих прийти, це є відкрита подія.